Стало відомо про постачання Збройним силам України нових ударних безпілотників EQ-400 чотиристайз. Про це свідчить фото, опубліковані компанією виробником терманелутанами, яка раніше називалася стартапом One Way Aerospace. Офіційне повідомлення компанії також підтверджує успішне завершення закупівель, спрямованих на масове серійне виробництво цих далекобійних безпілотників Камікадзе. Поточна виробнича потужність компанії становить 100 одиниць і Q400 Size на місяць, але у майбутньому планується збільшити це число до 500 одиниць. aq 400 Size – це далекобійний безпілотник Камікадзе. Розробник стверджує, що його дальність польоту становить 750 кілометрів. Запуск безпілотника можливий з короткої злітної смуги або за допомогою катапульти. Основні характеристики дрона злітна маса 100 кг, з них 32 кг – корисне навантаження, яке може бути збільшене до 70 кг, зменшивши дальність польоту. Розмах крил, 2,3 метри, крейсерська швидкість 144 км за годину. Проєкт безпілотника Камікадзе iq 400 сайс, був представлений у весінній період цього року. Особливістю українського безпілотника є швидке виготовлення, здатність до масового виробництва та низька собівартість. З інформацією Defense Block, компанія Термонолотанами отримує компоненти для виробництва безпілотників Камікадзе від різних невеликих компаній та інженерних груп, які спеціалізуються на виробництві безпілотних платформ. Незважаючи на те, що компанія закуповує певні компоненти за межами України, вона надає пріоритет максимальній локалізації виробництва в межах України. Важливо зазначити, що в рамках військової допомоги від Німеччини Україна отримала сучасний безпілотний розвідувальний авіаційний комплекс луне Енджі.